Вітаю вас, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – релігія, сім'я, виховання давніх римлян. На цьому уроці ви познайомитесь з релігійними віруваннями давніх римлян, а також зможете їх порівняти з релігійними віруваннями давніх греків. Також ми будемо розмовляти про римську сім'ю і про те, як римляни здобували освіту. Будемо розвивати вашу увагу, пам'ять і вміння аналізувати і робити висновки. Ну а перед тим, як ми перейдемо до нової теми, ви повинні дати відповіді на питання, які ви бачите перед собою. Це перевірка вашого домашнього завдання. Поставте відео на паузу і запишіть в зошит відповіді. Кожна з них – це буквально одне слово. Перейдемо до нової теми. І так, перше питання – це римська релігія. І тут треба сказати, що спочатку, вважають дослідники, у римлян був тільки один бог – Сатурн. Вони поклонялися йому. Але згодом, ознайомившись з культурою давніх греків і інших народів Середземномор'я, римляни запозичили у них як різні культурні надбання, так і грецьку міфологію і релігію, змінивши тільки імена своїх богів. І за перших царів римляни вірили, що кожен предмет і явище мають свого бога. Давайте розглянемо це на прикладі. Вони вважали, що зерно, яке кинуте в землю, підпорядковується богу Сатурну, що богиня Церера змушує це зерно проростати, а богиня Флора відповідає за квіти, які з'являються на рослинах. Римляни вірили, що померлі впливають на справи живих і можуть навіть мстити за неповагу до них. Також вони вважали, що душі померлих охороняють їх будинок і можуть допомагати в повсякденних справах, якщо шановливо до них ставитися і просити про це. Вони дотримувались настанови «даю тобі, щоб ти дав мені» і користувалися цим принципом. Також важливе місце в релігійному житті держави посідали жерці-пантифіки. По латині це означає «той, хто будує міст», тобто пов'язує богів і людей. І сьогодні титул великого пантифіка має Папа Римський. А у давньому Римі ці люди мали таку надзвичайну повагу, бо посада їх була виборною та неоплатною. Тобто вони працювали безкоштовно. Тому їх поважали і обирали на цю посаду мудрих людей, досвідчених. До 2 століття до нашої ери у Римі склався культ із 12 головних римських богів. Як я вже казала, ці боги були подібними до грецьких. І зараз ви поставите відео на паузу і накреслите собі в зошит таку табличку. Ви бачите, що в першій колонці у вас записані те, за що відповідають боги. Друга колонка – це грецькі боги. А третю колонку ви будете записувати римських богів, коли я буду далі вам про них розповідати. Почнемо заповнювати таблицю. І перший бог – це Юпітер. Він був царем богів, богом грому та блискавки. Це головний бог римського пантеону. Юнона – це сестра і дружина Юпітера,
Також вона покровителька жінок та материнства. Нептун – це бог моря і покровитель мореплавства. Бачите, у нього в руці такий тризуб. Наступний бог – це Плутон, володар підземного царства. Церера – богиня землеробства. Ви бачите, що вона тримає у своїх руках серп, яким зрізала колосся, і зібраний врожай. Вулкан є богом ковалів і ремісників. Подивіться, у нього в руках є якраз інструменти. Це Марс, бог війни. І про це можна здогадатись, якщо ми на нього подивимося. Бо в руках він тримає зброю, на голові в нього шолом. І наразі треба сказати, що римляни вважали себе народом Марса, бога війни. І в глибоку давнину Новий рік в Римі починався з березня, і цей місяць був присвячений саме Марсу. Богиня Діана – це богиня місяця і полювання. Якщо подивитись на неї, то можна побачити в неї в руках впальовану дич і біля неї звірів. Бог Аполлон є покровителем музики, мистецтва, лікарів та віщунів, а також він є богом сонця. Мінерва – це богиня воїнів і покровителька ремесла. Бачите, в неї в руках, як у Марса, зброя і на голові також шолом. Ми бачимо бога Меркурія. Слід додати, що деякі професії мали своїх покровителів. Ми казали, що Аполлон був також богом мистецтва, лікарів, віщунів. Мінерва – покровителькою ремесла, а також покровителькою вчителів і письменників. А от покровителем купців був саме бог Меркурій. Також він покровителював і злодіям. І Меркурій був вісником Юпітера. Ми бачимо в нього такі крилаті сандалі, за допомогою яких він дуже швидко пересувався. І такі ж крила на шоломі. Ви знаєте, що одне із занять римлян було виноробство. Вони вирощували виноград і робили з нього вино. Тому не дивно, що в них був бог, який був саме богом вина – Вакх. Богиня Венера – це богиня краси і кохання. По легенді, вона народилася з морської піни. Веста – це богиня домашнього вогнища і родинного життя. Були спеціальні храми, присвячені цій богині. І там служили жриці, яких називали весталки. Ви бачите їх на малюнку, вони приносять жертву цій богині. Гадаю, ви впоралися з завданням і заповнили таблицю. Ну а зараз подивіться на неї і давайте з вами відповімо на два питання. Перше питання. Наскільки вірування давніх римлян співпадають з віруваннями давніх греків? Як ви вважаєте? І ще одне питання. Подивіться на таблицю і скажіть, якого бога немає у греків, але є у римлян? Ну а зараз перейдемо до другого питання. Це римська сім'я і освіта. Записуємо його в зошити. І так, слово «сім'я» з латинської мови – це «фамілія». Прізвище.
І родина вважалася найважливішим осередком римського суспільства. Від цього залежало становище людини, від того, в якій сім'ї вона народилася. Сім'я мала власність, сім'я здійснювала виховання дітей, і на чолі цієї сім'ї, фамілії, стояв батько. Саме він мав владу над дружиною, дітьми, домочадцями. Також він міг судити і карати. Но до складу сім'ї входили батько, дружина, мати сімейства, діти і дружини, і діти дорослих синів, і також раби. Чоловіків і дружин зазвичай дітям обирали батьки. Були поширені отакі шлюби за розрахунком. Дівчата найчастіше виходили заміж в 14 років, рідше в 12. Після народження дитини її клали до ніг батько, і коли він піднімав її на руки, такою своєю дією він приймав її у свою сім'ю. Через 9 днів дитині давали ім'я і давали амулет, який, як вважалося, захищав її від злих духів. Дуже поважали матір сімейства. Заможню римлянку називали матроною. І вона охороняла моральні підвалини фамілії, і навіть перед її авторитетом схилялися дорослі сини. Діти виховувались так, що вони повинні були виявляти батькам повагу і відданість. А що ж себе представляла система виховання в давньому Римі? Соціально-класове розшарування населення країни, воно позначилося і на системі виховання. Ми знаємо, що населення Риму поділялося на плебеїв і патрицієв. Плебеї були бідним населенням, а до патрицієв належали рабовласники і вільне привілейоване населення. Для дітей бідноти існували такі елементарні приватні і платні школи. Це були початкові школи, там навчали читанню, письму, лічбі, і навчалися там із 7 до 12 років. Далі для заможніх людей існували ще два види школ. Перша була граматична школа, там навчалися з 12 до 16 років і вивчали римську і грецьку літературу і латинську і грецькі мови. Після цього з 16 до 20 років можна було навчатися і ще в риторичній школі. Там вивчали філософію, історію, риторику, право. І в римських початкових школах переважно був тільки один клас, де вчились 12 учнів. Учителями найчастіше були раби-греки, і багато римлян тримали раба-педагога, який супроводжував дитину до школи і спостерігав за її поведінкою під час занять. Ще треба додати, що от в школах обох типів навчалися тільки хлопчики. Як було сказано вище, існували школи риторичні, і саме там готували до державної діяльності. З 16 до 20 років хлопці могли навчатися в цій школі, там вивчали риторику, філософію, правознавство, грецьку мову, математику, музику, і навчання в таких школах було платним. А тепер, коли ви прослухали друге питання про сім'ю і освіту, відкрийте зошити і дайте там коротенькі відповіді на запитання. Можна користуватися підручником.
І так, перше питання. У чому особливості римського родинного життя? Друге питання. Чим відрізнялося виховання в давньому Римі від грецького? І третє. Де і як римляни здобували освіту? Гадаю, ви впорались з цим завданням. І давайте підведемо підсумки нашого уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали римських богів, порівнювали їх з грецькими богами, дізналися, де і чому навчалися римляни, і якою була римська сім'я. Ваше домашнє завдання. Вам треба опрацювати 40-й параграф підручника і усно підготувати переказ міфу про будь-якого римського бога. Ще зверніть увагу, на цьому слайді є відповіді на ці питання, які були на початку урока. Будь ласка, можете звірити їх, ці відповіді, з тими, які ви записали собі в зошиті. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів у навчанні!